Батьківські поради. Як привчити дитину спати у власному ліжечку? Бувають випадки, коли діти категорично відмовляються спати у власному ліжечку. В перші дні життя малюка, коли матуся іще годує крихітку власним молоком, це, звичайно ж, зручно. Та майже завжди дітки звикають спати у батьківському ліжку і не хочуть цього змінювати. Що ж робити? Як привчити малюка спати у власному ліжечку? Наприклад, щоб я, наприклад, спала окремо, або діти, у нас такого не вийшло. У нас більше папа спав окремо, а Давид, наприклад, з одного боку, а Деніс з другого. Бували моменти, там, коли, наприклад, Давид залазив в кроватку, і мама з ним залазила в кроватку, ми обнімалися і лягали спати. Обсуждали, який у нас красивий, який у нас розумний, що він саме найкращий. Ну, якби бувало з братиком, якби засинав. Там ми теж це люблять обнімашки, обсьомуються, і потім вже десь хтось перший здається. Якби у нас так більше там папа десь в стороні, чим Давид. Він і сам спить у своїй кроватці. Він, наприклад, буває, бореться там із младшим, як младший там лізе до його ліжечка. Він там, ну, як, не то, що штовхує, але розказує йому, що як така, то його місце і не треба його трогати. Що він сам залізе, забере свого ведмедя, в нього є великий ведмідь, і теж обнімає і засинає. Там щось йому ще може лежати, розказувати. На даний момент Поліна спить з нами. Коли вона народилася, вона спала в своїй кроватці. А потім, коли почали різати зубки і все інше, ми перебазувалися до нас. І після того вона майже весь час спить з нами. Але бувають випадки, коли вона засипає, я беру і перекладаю її на свою кроватку. Їй подобається, І вона спить там аж до самого ранку. Зранку буває, навіть не хоче до нас іти, тому що їй подобається її кроватка. Вона говорить «май» і все. Нам, звісно, з кожним днем все важче спати з нею в одній кроваті по тій простій причині, тому що вона росте і місце більше займає. Да? Плюс до цього всього вона в неї вона дуже, дуже горнеться до мами і тим самим також заважає. У нас в сім'ї діла обстоять таким образом, що Злата спить в своїй кроватці. Вона не завжди, але періодично вона, звісно, спала з нами. Зараз іноді к нам приходить поспати, любить поспати з мамою, з папою. Да? І кожен вечір говорить: «Мама, я хочу з тобою спати». Я говорю: «Ні, доцька, собі на кроватку». «Ні, мам, да?» Вот так, в принципе, ну, как приучали, постепенно, потому что когда она была совсем маленькая, конечно, было с ночными кормлениями проще, чтобы она спала в кроватке, ну, вернее, с нами в кровати, вот, но перекладывать ее в кроватку было сложновато, потому что это каждый раз вставай, переноси, все остальное тяжело, поэтому спала какое-то время с нами. Потом мы начали придвигать кроватку, ставить уже к кровати вплотную, чтобы она чувствовала меня рядом, скажем так. И так спокойнее спалось, и мне легче спалось, потому что втроем в кровати неудобно. И чем старше становилась, тем сложнее было. Ну, сейчас мы спим даже не в детской кроватке, мы спим уже в взрослой кровати на втором этаже. Вот, у нас все это происходило очень постепенно, весело. Но сначала мы переехали в другой дом жить и начали спать в взрослой кровати. Сначала мы спали с мамой за ручку,
засыпали, понятно, поначалу засыпали там или мама рядом, или папа рядом, потом засыпали с мамой за ручку исключительно, и ночью просыпались, а мама руку дай. Вот, поэтому кровать стояла рядом к нашей кровати. Потом постепенно она уже перестала просыпаться. Ночью уже я долго отучала того, чтобы она перестала с мамой за ручку засыпать. Пришли, я говорю, так, все, папа, заканчиваем это, потому что мы любим засыпать с папой. Мы спим отдельно. Значит, Дотя, мама, ну, мы поем колыбельные перед сном до сих пор. То есть колыбельные мы поем, мы читаем сказки на ночь, иногда можем мультики на ночь посмотреть, у нас на выбор. Хочешь сказку, хочешь мультик. Вот. Мы идем купаемся, читаем сказку, читаем какой-то, смотрим какой-то мультик, мама укает или папа, и мы ложимся спать. Существует большая проблема на сегодняшний день, когда родители пропустили этот момент, когда ребенка нужно было укладывать и приучать к своей кровати, и ребенок так и ходит, да, или прямо с родителями и ложится спать. Вот. Я разделяю мнение, что у ребенка должна быть своя кровать. Ребенок не должен спать с родителями. И приучать ребенка к своей кроватке нужно именно с рождения. Именно с рождения показывать автономность родителей от ребенка. Потому что ребенок, спящий с родителями, он берет под контроль всю интимную жизнь родителей. Он контролирует. И затем, если в течение первого года ребенок, его положили, он там спит. Да, это приносит свои трудности, потому что детки бывают плохо спят, беспокойно, их нужно кормить по ночам. И маме, конечно, с папой удобнее, когда он лежит под боком, его подтянул к груди, покормил, и дальше все продолжают спать. Это очень удобно. Но проблема состоит в том, что можно пропустить момент, и он скажет, да нет, я остаюсь с вами, почему я должен туда уходить, если мне хорошо с вами? А ребенку действительно и хорошо и с мамой, и с папой. Когда он лежит между родителями, понятно, что он счастлив, потому что родители рядом, потому что спокойно. И, в принципе, у детей, которых приучили и приучали с рождения спать отдельно от родителей, у них не возникает страха оставаться одному. Найважливіше, я вважаю, це розуміти свою дитину. Кожна дитина індивідуальна, в кожній свій темперамент, в кожної дитини свій характер. І кожна мама, кожні батьки, якщо вони достатньо уділяють уваги своїй дитині, вони це зроблять. І це все, всі спроби будуть успішними, і рано чи пізно в них все вийде. Дитина все одно там після якогось возраста повинна спати в своїй кроваті. І, наприклад, навіть якщо буває там зранку, він може перелізти, наприклад, до нас, то що у нас трохи там условия не дозволяють, як то розшириться, то ну, це одна сторона. А друга сторона, що треба старатися, ну, щоб все одно дитина спала окремо, тому що це хлопчик, це по-перше. Навіть якщо була б дівчинка, то коло папи теж не бажано вже в такому віці якби спати, бо це вже ну, дорослий чоловік, а то маленька дитина. Якщо дитина не спить без мами, то тут хоч не хоч, ти все одно його з собою положиш спати. Он будет спать с тобой. Конечно, для мамы, особенно если она кормит грудью, проще намного, когда ребенок спит с ней рядом. Но тоже надо учитывать желание папы. Готов он, не готов. Может, ему это мешает. Может, он хочет спать с женой, а не с ребенком. Это тоже имеет значение. И это может потом привести, конечно, к ссорам в семье. То есть на это тоже надо обращать внимание. Это должно быть обоюдное желание, обоюдное решение и потребность. И головне – потребність ребенка, звісно. Для того, щоб привчити дитину спати у власному ліжечку, перше, що потрібно – це терпіння і спокій. Адже, щоб позбавитись будь-якої звички, потрібен час. Також допоможе облаштування дитячої кімнати або куточка, де дитина має спати.
І ще стане у нагоді, якщо ви придумаєте певний ритуал, який привчить малечу дотримуватись режиму і в ігровій формі допоможе привчити малюка спати у власному ліжечку.